Кінологічний центр «Гюнтер», що у Житомирі, існує з 2003 року. За цей час через руки професіоналів центру пройшло чимало собак – великих і малих, суворих та лизунів. Багато з них зараз використовуються в охороні промислових, навчальних та приватних об'єктів. Ними відвернено цілу низку злочинних проникнень на території, спроб розкрадань майна. Керівник та засновник центру Ігор Володимирович Д'яченко – кінолог з великої букви. Його люблять та розуміють тварини, а їх не обманеш. Вони, як ніхто, відчувають нещирість та фальш. Кожна собака, як і людина, має свій характер. До них потрібен особливий підхід. Вони емоційні, ревниві, вміють радіти та ображаються. Родина Бережанських. Тут мешкають російські тойтер'єри Малиш і Чапа та бордоський дог Деллі. Ці троє в захваті один від одного. Вони грайливі, розумні та виховані собачки. Особливу увагу господар приділяє Деллі. Вона найменша у своєму колективі, їй тільки 1,5 рочки. Нам посоветовали друзі обратитися в дресировочний центр, а також в воспитательний центр «Гюнтер». Очень и очень хороший подход к собакам. Скажем так, работает профессионал. Особенно хочу отметить Диченко Игоря Владимировича. По собаке очень доволен, по воспитанию ее. Стала покладистая. Хотя это и щенок, но уже, скажем так, азы есть большие. Поведение собаки полностью, скажем так, соответствует тому, что хозяин хочет от нее иметь. Все команды слушают сразу же. Разница между тем, что была собака до дрессировки и сейчас, очень большая. И я очень благодарен Диченко Игорю Владимировичу, а также ихнему центру по воспитанию дрессировки «Гюнтеру». Однією з послуг, які надає кінологічний центр «Гюнтер», це вигул та дресура собаки на дому. Якщо господар зайнятий чи за будь-яких інших причин не може приділити увагу своєму другу, на допомогу приходить кінолог, котрий не тільки вигулює вашу собаку, але й займеться дресируванням. Наша творча група стала свідком цього цікавого процесу. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Дели. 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 Кто пришел? Иди сюда. Пойдем. Дели. Иди. Иди, Дамир Хороший. Иди, иди, Дамир Хороший. Делечка, давай, Мальчика. Хорошо. Сиди. Хорошо. Пойдем работать, пойдем заниматься. Хорошая девочка. Молодец, хорошая девочка. Пойдем. Все, пойдем рядом. Рядом. Все, мы пошли. На сьогодні існує безліч книг із дресирування. Багато інформації можна знайти в інтернеті, але не вся вона написана професіоналами. Читати теорію, звичайно, треба, але цього недостатньо. Технічні нюанси в літературі, звичайно, не розкриваються. Адже вчиться не тільки собака, вчиться і людина. Правильно іти поруч із собакою, вчасно відслідковувати її помилки, непокору, вчасно заохочувати. Без інструктора дуже важко робити все правильно. Крім того, собаки всі різні. Жодна книга не може врахувати всі нюанси собачої психології, запропонувати підхід саме до вашого собаки. На початковому етапі дуже важливо уникати помилок у дресируванні, тому що потім їх прийдеться виправляти. Тому ваша собака повинна потрапити в руки тільки до справжнього кінолога-інструктора. Рядом. Хорошо. Ай, красиво, рядом. Ай, браво, рядом. Молодець. Браво, рядом, рядом, вот так, хорошо, браво, браво, молодец, рядом, хорошо, рядом, молодец, умница, браво, хорошо, рядом, вот так, браво, рядом сидеть, мало, ближе ко мне, ровно, рядом сидеть, молодец, хорошо, внимание, сама работай, сидеть, браво, работаем, хорошо, Дели, рядом, хорошо, ай, красиво, рядом, ай, браво, рядом, молодец. Рядом, браво, хорошо. Рядом, хорошо. Рядом,
Хорошо, рядом, ближе, браво, хорошо. Молодец, хорошо, браво. Хорошо, рядом, браво, молодец. Рядом, хорошо, рядом, хорошо, молодец. О, умница, хорошая собачка, браво, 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 хорошо. Хорошо, рядом, браво, браво, хорошо. Рядом, рядом, хорошо, молодец. Рядом, хорошо, молодец. Ровно сядь, рядом, вот так, хорошо, сидеть, браво. Молодец, хорошая собачка, браво. Хорошо. Браво, молодец. Молодець, умниця, хорошо, сидіть, браво. І ще одна з послуг, яку надає кінологічний центр «Гюнтер» і яка заслуговує на увагу – це дитячий садочок, коли зранку можна привезти собаку, а ввечері її забрати. Попитом користується і готель для собак. Делі, до речі, неодноразово користувалася послугами готелю і, як стверджує її господар, залишилася задоволеною. Это очень удобно, особенно в летний период, когда период отпусков. Зимой тоже, когда люди ездят в отпуск, сдавать собаку туда. В принципе, подход квалифицированный, отношение к собаке доброжелательное. Ничего, скажем так, плохого не знаю, не слышал. Очень хороший центр по воспитанию и дрессировке. А також гостиниці. Спеціалістам добре відомо, що люблять собаки, а чого терпіти не можуть. Вони добре знають особливості організму та характеру тварини. Не кожна людина здатна присвятити себе справі, яка вимагає постійної самовідданості, небайдужості та самовдосконалення. Ігор Дьяченко – кінолог за покликанням, котрий розуміє тварин, відноситься до них як до особистості, поважає їх та, звичайно, любить. Любить усіх, незалежно від того, породиста собака чи просто дворняга. Тому до підбору кадрів в центрі відноситься дуже серйозно. У нас йде підбор кінологів на роботу сюди, в дресировочний центр, дуже строгий. Критерії отбора – это искренняя любовь к животному, а не просто зарабатывание денег. Если человек любит животных, у него получается воспитывать собак, контактировать с ними четко, такие люди работают здесь. А случайные, которые придут, попробуют себя или захотят позарабатывать деньги, здесь не задерживаются. Остаются только действительно преданные этому делу ребята. Любов до собак у Євгена Ніцовича почалася ще в дитячому віці. Коли я вчився в 23-й школі, у мене класна руководительниця задала питання, ким я хочу стати. І я тоді вже був знаком з Ігорем Володимировичем, і я сказав, що хочу стати кінологом. І, як ви бачите, вже мечта ця осуществилась. Я вже 4 роки працюю в фірмі «Гюнтер». Очень мне эта работа нравится. Я бы, конечно, ни на какую другую не поменял бы. На работу даже в офисе более оплачиваемую я не поменял бы, потому что здесь, во-первых, и коллектив очень хороший, и под чутким руководством Игоря Владимировича он не дает расслабляться, постоянно нас усовершенствует в этой работе. На «Гюнтері» працюю уже другий рік. Своєму росту завдячую Ігорю Володимировичу та вдячний долі все-таки, що він познайомив мене з цією талановитою людиною, з цим талановитим кінологом, який навчив і допомагає вдосконалювати свої, виходить, такі технічні здібності, щоб правильно та якби дійсно відкрито займатися з такими чистими тваринами, як собачками. Тому що якщо хтось не любить цих тварин, то тут мало вірно, що хтось буде займатися взагалі, чи вони будуть слухатись своїх хазяїв та, виходить, якби інших людей. Якщо собаці приділяти малу увагу, не займатися її вихованням, надовго замикати у квартирі, вона може опинитися у шоковому стані, стане небезпечною і некерованою. Тому відповідальність за правильне виховання собаки будь-якої породи несе людина. Кінологічний центр «Гюнтер» предоставляє услуги по воспитанию собак, дресировки. Тобто це виробка навиків на всі основні команди по послушанию управлению собакой. Что такое воспитанная собака? Это очень удобно. Удобно для хозяина собаки, удобно для окружающих.
людей. Она не, социально не опасна. Если она управляемый, хозяин собаки знает, как ее управлять. З якого ж віку потрібно дресирувати собаку? На це питання є багато відповідей, але вірна одна. З 4 місяців. Іноді буває, приходять до нам запущеними по возрасту собаками, і я спрашиваю, чому ви раніше не почали займатися? А нам кінологи сказали, що одні говорять там з 8 місяців займатися, другі там з года і так далі. Хто як? А я объясняю так. Дело в том, что вы же своего ребенка даете сначала в садик, потом в школу, потом в институт. Вы же никогда не додумаетесь так, чтобы я подожду, не надо его отдавать в садик, не надо в школу. Вот он станет старше, зачем его мучить? Я дам сразу в институт. Никто же не додумается. Так же и с щенка с 4 месяцев начинаем работать. То есть всех собачек, чем раньше вы начинаете, это на ту, значит, будет более для собаки, как говорится, проходить занятия безболезненно, на заинтересованности, мотивированная дрессировка. То есть в этом возрасте как раз собака очень прекрасно все схватывает, нормы поведения. Но еще такой факт. Мало научить собаку выработать ей навыки. Это прекрасно, когда у собаки выработаны навыки на основные команды, она знает нормы поведения. Но, я бы сказал бы так, 60-70% это зависит от хозяина собаки. Будет ли он управлять собакой, будет ли он авторитетом у собаки. Наша задача – научить хозяина собаки пользоваться теми навыками, которые приобрела собака. Кінологічний центр «Гюнтер» тісно співпрацює з ветеринарною клінікою «Доктор Зоу». Ветеринарна клініка «Доктор Зоу» співпрацює із підприємством «Гюнтер» уже майже 2 роки. Наша задача в основному полягає в тому, щоб ми приймали на пансіон собачок, які надходять на дресування. Для того, щоб собачки надійшли на дресування, ми обов'язково проводимо ветеринарний огляд спочатку і з'ясовуємо, в якому стані знаходиться собачка. Чи вона здорова, чи в неї працюють всі органи системи так, щоб вона могла витримувати фізичне навантаження. Для початку ми вимірюємо температуру, потім ми проводимо спеціальні лабораторні дослідження. Це все включає в себе 7 діб, тваринка знаходиться на карантині, тому що в подальшому вона знаходиться на розплітнику і контактує з іншими тваринами. Після цього, якщо у тваринки знайдені якісь проблеми із здоров'ям або якісь є зовнішні порушення, ми призначаємо або лікування, або курс реабілітаційної терапії. Майже всі тварини обов'язково проходять курс вітамінотерапії або препарати, які покращують роботу серцево-судинної або дихальної системи. Це все позитивно впливає на курс тренування і позитивно впливає на кінцеві результати. Окрім того, наша задача ще полягає слідкувати за здоров'ям тварин під час тренування. З цією метою кожен день ми їх оглядаємо, з'ясовуємо, яка в них температура, чи можуть вони виходити і проходити інтенсивне навантаження. Хотілося б звернути увагу всіх власників тварин, що для того, щоб тварина знаходилася в навколишньому середовищі і могла бути здоровою, обов'язково потрібно проходити курс вакцинації. Тварину потрібно доглядати, слідкувати за цим дуже акуратно. І щеплення – це те обов'язкове, яке в нашому регіоні є потрібне для кожної тварини. Крім того, наша зона неблагополучна по бабезіозу. Тому ми рекомендуємо всім власникам, щоб вони купляли протипаразитарні засоби, обробляли. Якщо немає такої можливості, є протипоказання, то тоді дуже ретельно оглядали собаку після прогулянки. Ну а так, по тих результатах, які я бачу, що тварини, якщо добре доглянуті господарями, вони прекрасно тренуються, гарно засвоюють тренування, і виходять такими досвідченими, гарними, що приносять тільки користь і радість своїм власникам. Кінологічний центр «Гюнтер» має книгу відгуків та рекомендовані листи від господарів тварин. А ще, і це заслуга директора центру, на кожні свята та на дні народження власники тварин отримують ось такі вітальні листи. Приємно? Звичайно. Правильно воспитана собака – це надіжно і безпечно. Якщо ви хочете мати надіжного друга і захисника, позаботьтесь о його воспитанні і обученні. Ми раді бачити вас у нас в центрі.